На сьогоднішній момент існує такий вислів в аграрному середовищі. Коли сівалка залишає поле, 80% потенціалу рослин вже закладено. І це говориться не тільки про зернові культури, це говориться про будь-яку культуру. Тобто на момент висіву насіння ми закладаємо основний фундамент його врожайності. А працюємо з вами на врожайність. Які завдання стоять на сьогоднішній момент перед сучасним захистом насіння? І чому всі агрохімічні компанії приділяють таку увагу саме захисту насіння? Ну, по-перше, ми вже розуміємо, що ми не новачки в даній сфері. Ми вже розуміємо, що дещо в аграрній сфері ми вміємо. І ми вже розуміємо, що якщо говоримо про хвороби, про насіння, про захист насіння, у нас вже є певний досвід. І тому всі повинні спиратися на цей досвід. Сьогодні вже нікого не здивуєш тим, що протруйник, який нанесений на поверхню насіння, він повинен проконтролювати не просто одну, дві, три основні хвороби. Він повинен проконтролювати спектр хвороб, який відповідає даному конкретному агроцинозу. Він повинен повпливати на саму рослину і дати можливість потенціалу рослин дійсно розкритися. І те, над чим на сьогоднішній момент активно працюють всі хімічні компанії, це те, щоб у складі протруйника була ще якась речовина, яка буде впливати на розвиток кореневої системи і покращувати розвиток кореневої системи. Якщо говоримо про захист насіння, ми повинні проконтролювати ті хвороби, які на його поверхні, які можуть бути всередині самого насіння і які знаходяться в ґрунті. Ну і відповідно ми повинні зробити таким чином, щоб вирощування будь-якої культури було для нас рентабельним. Перед вами список основних хвороб деяких сільськогосподарських культур, які повинен контролювати протруйник. Причому на що хочеться звернути увагу? Зернові культури. Перші 6 пунктів взагалі оптимально контролювати лише за рахунок протруйника. Кукурудза. Те, що повинен проконтролювати протруйник в умовах України. Це сашкові хвороби, зокрема, летюча сашка. Це фузаріози. Фузаріози, які на поверхні насіння і які знаходяться у великій кількості в ґрунті. А фузаріозна насінева інфекція на сьогоднішній момент на території України, якщо порівнювати з 2012 роком, вона зросла в 4 рази. Інфекційне навантаження. І на що хочете звернути соняшники соя? Я їх спеціально винесла як єдиний пункт. Чому? Тому що деякі вважають, що в мене гарна сівозміна. У мене в сівозміні присутні зернові, соняшник і соя. Так от якщо ми говоримо соняшник, соя плюс ріпак, для фітопатології це не сівозміна. Буряк – це сівозміна. Буряк – це, звичайно, сівозміна. Але з точки зору фітопатолога, соняшник, соя, ріпак – це не є сівозміна. Це одні і ті ж хвороби будуть накопичуватися і в подальшому розвиватися на самій рослині. На що хочеться звернути вашу увагу? По статистиці, на даний момент, з того, що ми маємо за період збирання врожаю, у нас не просто почастішали, а вже йде статистика зареєстрованих випадків ураження озимої пшениці твердою сашкою. Чули про таку хворобу? Всі чули, так? І досить тривалий час ми з вами вважали,
що тверда сашка – це поверхнева інфекція. І ми, як люди, які вже не перший рік працюють в захисті рослин, навчилися її контролювати. Є такий варіант. Є такий варіант. Але, ну, по-перше, розвивається збудник. По-друге, погодні умови суттєво змінилися. І якщо порівняти погодні умови, які були в 90-х роках, які були в 2000-2005 році, і які ми мали за останні 2-3 роки, вони суттєво відрізняються. Досить коротко, чому тверда сашка на сьогоднішній момент збільшилась кількість випадків ураження озимої пшениці твердою сашкою? І на цьому слайді ви бачите озиму пшеницю і ви бачите кукурудзу. Чому ці культури розміщені на одному слайді, я пояснюю. Те, що я зараз говорю про тверду сашку на пшениці, абсолютно на 100% стосується летючої сашки на кукурудзі. А летюча сашка на кукурудзі у нас 2012-2013 рік була просто епогея розвитку сашки, летючої сашки на кукурудзі. У нас вся Україна кричала, щось, давайте щось робити, тому що дуже велика кількість ураження. На сьогоднішній момент ми з нею вже звиклися, але саме питання ураження кукурудзи летючою сашкою, воно також актуальне. В чому нюанс? І чому я тут написала, що глибина і вплив агротехнічних прийомів мають значення? Дивіться, сашка, тверда сашка на озимій пшениці – це інфекція, яка, в принципі, по класиці фітопатології. А класика фітопатології – це трьохтомник Пересипкіна. От для мене, як людини, яка має фітопатологічну освіту, є трьохтомник Пересипкіна, а Пересипкін – це фундамент, в принципі, фітопатології, яка існує на сьогоднішній момент. Він стверджував, що тверда сашка озимої пшениці, інфекційний початок в ґрунті не зберігається. Було там таке? Було там таке. І ми, звичайно, намагаємося знезаразити насіннєвий матеріал від даних спор. Але невеличкий нюанс. Погодні умови суттєво змінилися і змінився основний спосіб обробітку ґрунту на сьогоднішній момент під всі наші культури. І коли Пересипкін писав свої роботи, то основний спосіб обробітку ґрунту під сільхозкультури всі була глибока зяблова уранка з обертом пласта. Тверда сашка озимої пшениці не здатна проростати за умови відсутності кисню в ґрунті. Тому, відповідно, коли ми орали ґрунт з обертом пласта, ми ті спори, які опадали на поверхню ґрунта, ми їх перевертали, додаткові обробки механічні ущільнювали ґрунт, плюс, як ви розумієте, ми їх заглибляли на 20-22 сантиметри, тому що саме така була уранка за технологією в ті роки. Ми їх заглибляли, і ми говорили про те, що нам необхідно проконтролювати ту інфекцію, яка знаходиться на насінні. На сьогоднішній момент, по-перше, ми не оремо. Як правило, єдиничні господарства, да, зустрічається оранка, але під озиму пшеницю ми не оремо. І після озимої пшениці ми можемо що зробити? Глибоке рихлення. Ми пускаємо агрегат, який за своїм технологічним призначенням повинен нам дати доступ кисню в поверхневі горизонти ґрунту. Тобто ми створили умови, сприятливі для розвитку даної хвороби. Якщо є загроза уражена твердою сашкою на озимій пшениці або летючою сашкою на кукурудзі, будь-яке заглиблення провокує розвиток хвороби. Особливо, якщо ми висіваємо в ранні строки посіву. Чому? Тому що навколо зерна сам продукт, який ми нанесли на поверхню насіння, а це повинен бути контактний продукт, він створює певного роду ареол захисний і міцеліальний росток, який проростає
Він гине від того, що там існує певна кількість фунгіциду. Міцеліальний росток – це сама вразлива форма існування фітопатогену. Тобто от коли спора тільки наклюнулась, це самий оптимальний момент боротися з будь-якою хворобою. Якщо вже існує добре розвинений міцелій, ми говоримо, що ми, по-перше, втрачаємо певну кількість врожаю, по-друге, нам в 3-4-12 разів складніше боротися з самою інфекцією. Самий вразливий етап – це міцеліальний росток. От міцеліальний росток проростає, відчув присутність фунгіциду, він загинув. Те, що у нас іде від рівня ґрунту до оцього фуміаційного облаку – це все зона ризику, де теліоспора здатна прорости міцеліальним ростком і вразити рослину. Те, що компанія Syngenta рекомендує як основний захист від сашкових хвороб на озимій пшениці – це дві діючі речовини – флюдіоксаніл як контактну діючу речовину і тебуканазол, який, в принципі, завжди був класикою захисту від сашкових хвороб як системно діючу речовину. Якщо ми говоримо про кукурузу і захист кукурудзи від летючої сашки, те, що рекомендує компанія Syngenta, це флюдіоксаніл у складі Максима або Максима XL. І те, що компанія Syngenta, на те, що, скажімо так, ми вже маємо реєстрацію. Реєстрація вже відбулася, засідання комітету вже відбулося. Зараз іде процес отримання самого свідоцтва. Ми говоримо про те, що ми отримуємо свідоцтво на Vibrance Solo. Це сідоксан, у якого відмінна ефективність проти сашки на кукурудзі. І, в принципі, ми це науково довели за допомогою сучасних методів діагностики, ПЛР-діагностики. Що нас може очікувати восени? Звичайно, ви всі з цим стикалися, але іноді виникає питання. У нас на сьогоднішній момент ураження септоріозом посівів озимої пшениці, тобто септорія трітіці і септорія надорум, були два основні патогени, які існували в посівах озимої пшениці на протязі всієї вегетації. І це були два основні патогени, які ми намагалися стримати на рівні, який економічно для нас доцільний. Септорія надорум присутня на насінні. Відповідно, якщо у нас на момент сходів озимої пшениці буде різке зниження температури на поверхні ґрунту, у нас можливі прояви у таких ось симптомів. Зустрічалися з ними так, на протязі декількох минулих років. Оце не септоріоз. Оце коли рослина була ось в цьому місці на рівні ґрунту відбулося різке зниження температури. Те ж саме на рівні ґрунту різке зниження температури. Але нюанс в тому, що там є клітини, які пошкоджені, і вони не здатні опиратися хворобі. Тому якщо у нас під час сходів будуть опади, і ці опади будуть чергуватися, опади зниження температур, посушлива погода, опади зниження температур, посушлива погода, це спровокує в подальшому розвиток септоріозу на сходах озимої пшениці, і септоріоз буде присутній, починаючи з осені. Те, що буде розвиватися взимку. Чи буде сніг, чи буде просто 80% вологість в самому травостої озимої пшениці, але якщо ми отримуємо гарні сходи, і якщо у нас рослини в оптимальній фазі зайдуть в зиму, те, на що можна сподіватися, це на розвиток двох хвороб – снігової плісняви і тифульозу. Зі сніговою пліснявою ви, я думаю, знайомі і зустрічалися не перший раз. Тифульоз – хвороба для нашої країни, вона досить нова. На що хочеться звернути увагу? Верхня фотографія – це тифульоз на озимій пшениці, фотографія зроблена в умовах Луганської області. Нижня фотографія – це тифульоз на озимому ячмені. І фотографія зроблена в умовах Львівської області. Тобто він присутній на території всієї України.
Якщо погодні умови складуться таким чином, що він буде розвиватися, що вони будуть оптимальні для нього, а для цього не треба якихось певних умов, необхідна наявність вологи в зоні, де ростуть рослини, де знаходиться зелена вегетативна маса самої рослини. Оце картування, яке склало Візер в 90-х роках. Якщо подивитися там територію України, там не було тифулюза взагалі. Те, що ми отримали за даним весняного періоду цього року, ви бачите, що тифулюз вже буде конкурувати з борошнистою росою. Тобто розвиток цієї хвороби, якщо 2 роки по тому це було поодинокі випадки, в тому році це був розвиток на рівні 1,4% на всій території України, то тут ми вже маємо до 10%. Будуть погодні умови, буде розвиватися хвороба. Розвивається тільки взимку, діагностувати можна тільки рано навесні. Якщо ви говорите, що у вас його немає, запрошуйте наших спеціалістів, вони можуть знайти. Тривала холодна весна. До чого вона призводить? Вона призводить до розвитку прикореневих гнилей будь-якої природи. Коли ми говоримо про снігову плісняву, коли ми говоримо про тифульоз, коли ми говоримо про прикореневі гнилі, ми говоримо про те, що у нас повинен в складі протруйника на озимій пшениці і на озимому ячмені повинна бути діюча речовина, яка здатна тривалий час тримати захисну дію на поверхні ґрунту. Тобто це слабосистемна діюча речовина. Те, що компанія Сингента пропонує для сільгоспвиробників на території України, от в цьому році схема захисту. Як комплексний захист, це продукт Celest Max. І він дійсно відповідає 90% посівів на території України. Тобто це максимальний захист від фузаріозу за рахунок флюдіоксаніла. Це захист від септеріозу за рахунок того ж флюдіоксаніла. Це захист від сашкових хвороб за рахунок тебуконазола. І це захист від шкідників за рахунок тіаметоксама. На що хочу звернути увагу? Якщо ми говоримо про Західну Україну, ну, моя особиста порада. Протруйник Максим Стар, протруйник дуже гарний, але після культур, які провокують розвиток фузаріуму і на яких накопичується фузаріоз, особливо фузаріум оксіспорум, фузаріум грамінеарум, тобто види фузаріозів, які притаманні зерновим кукурузі і поліфаги, бажано, щоб після попередників, які провокують розвиток цієї культури, був протруйник, який вже містить більшу кількість флюдіоксанілу, це по-перше. І по-друге, в Максимі Форте, на що звертаю вашу увагу, вплив на фузаріоз флюдіоксанілу значно покращується за рахунок присутності там азоксістробіну. Там досить сильний синергізм двох діючих речовин. І це максимально сильний протруйник проти фузаріозів. І новий продукт, який реєстрація вже є, реєстраційне свідоцтво сподіваємося отримати на цьому або наступному тижні. Про цей продукт ми говорили з вами, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році в жовтні. Це продукт Vibrance Integral. Чим цікавий даний продукт? Даний продукт містить молекулу сідоксан. Це 25 грам на літр препарату, 25 грам сідоксану, 25 грам флюдіоксанілу, 10 грам тебуконазолу і 175 грам тіаметоксаму. Тобто ми говоримо про те, якщо порівнювати з Celesto Max, чим він кращий. По-перше, сідоксан – це єдина діюча речовина на ринку України, яка здатна контролювати тифульоз. Будь-який інший продукт контролювати цю хворобу не буде. Тепер в цьому продукті ще трішки більше на 50 грам на літр тіаметоксаму в порівнянні з Celesto Max. Тобто те, що ми маємо значно сильніший продукт. Ну, звичайно, він буде трішки дорожчий, ніж Celest Max,
Але особисто мені, я працювала з цим продуктом на протязі 2 років і в лабораторних, і в польових умовах, особисто мені цей продукт дуже сподобався. По спектру хвороб він доповнить флюдіоксаніл і він розширить його спектр однозначно за рахунок своїх властивостей. Що ще цікаво, седоксан володіє так званим рутінг-пауером. Він впливає на розвиток кореневої системи. Особливо, от якщо ви хочете побачити оцей рутінг-пауер, 30-32 фаза розвитку рослин по BVCH на озимій пшениці. Якщо ви зробите розкопки, подивитесь на розвиток рослин і розвиток кореневої системи, повірте, ви, так же, як і я, закохаєтесь в цей продукт. Спектр на зернових культурах. Седоксан, як я вже сказала, ми отримуємо реєстрацію на кукурудзу. Седоксан буде в Україні в подальшому реєструватися і на інші культури. Ну і тепер досить коротко від про шкідники. Як говорив любить говорити мій колега, вредителі вредят. Абсолютно вірно. Чому є сенс захищати на сьогоднішній момент всі сільгоспкультури від шкідників? Як правило, шкоду шкідників в сухий рік ми не бачимо. Якщо у нас присутня весна, якщо ми висіваємо рано будь-яку сільськогосподарську культуру, ми бачимо шкоду від шкідників. Чому? Шкідники не будуть живитися в абсолютно сухому ґрунті. Вони будуть живитися в ґрунті, в якому є волога. І шкідники не будуть живитися при низьких температурах. Вони будуть живитися при температурах, які для них оптимальні. А оптимальні – це 10-12 градусів. То температури, які будуть оптимальні для розвитку культури, вони будуть оптимальні для розвитку шкідників. Причому у нас існують шкідники, які живуть під землею, і шкідники, які пошкоджують вегетативну систему. У шкоду від цих же цикадок і тої ж попелиці ми особисто не бачимо. Бачимо тільки в тому випадку, коли у нас рослина уражена вірусними хворобами. От основна шкода від них – це вони активно розносять вірусні хвороби. А небезпека від вірусних хвороб в тому, що, на жаль, ми з вами не можемо їх діагностувати. Тому продукт, який називається ForceZEA, як інсектицидний протруювач для захисту насіння кукурузи, максимально актуальний на сьогоднішній момент для території України. Що таке ForceZEA? Це тіаметоксан плюс тефлутрин. Тобто ми маємо системно діючу речовину тіаметоксан, і ми маємо тефлутрин, це синтетичний перетроїд, який утворює газову фазу. І у нас шкідники будуть гинути за рахунок того, що вони не кусають рослину. Тіаметоксан – класний продукт. Він впливає на розвиток кореневої системи. Він покращує розвиток самої культури. Але в чому його негативні властивості? Для того, щоб будь-яка комаха загинула від тієї так само, вона повинна підлізти до рослини, з'їсти шматочок. В залежності від розміру цієї комахи, вона повинна наїсти для тебе летальну дозу, тобто МГ-НКГ, так звані, да, яка от існує у нас на сьогоднішній момент в класифікації. Якщо це личинка дротяника першого року життя, вона вкусить одну рослину, і є шанс, що вона загине. Якщо це личинка дротяника четвертого і подальшого розвитку, так, то про що це говорить? Вона там відкусить шматочок, там відкусить шматочок, там відкусить шматочок. В деяких випадках, якщо рослина зовсім маленька, вона може її з'їсти. Тобто вона над'їдає певну кількість, і рослина не може розвиватися в подальшому. Здається, що там, де вона відкусила шматочок, ну і Бог з нею. Ну, справа в тому, що якщо ми говоримо про ту ж кукурузу, відкушений шматочок – це 100% ураження фузаріозом. І це подальший розвиток фузаріозу в цьому агроцинозі. І накопичення його для подальших культур. І шкода для тієї культури, яка на сьогоднішній момент існує на полі. Тому тефлутрин цікавий тим, що за рахунок газової фази комаха підповзає, вдихає, а трахеї у комахи знаходяться по всій довжині тіла і гине від того, що вона вдихнула отруєну діючу речовину. Їй не треба кусати. Ну, відповідно, тіаметоксан, він захищає наземну масу від цисних шкідників. Таким же чином ми будемо контролювати і ті ж вірусні хвороби на кукурузі. Те, що ми отримали по нашим дослідам, прибавка врожаю на НК Люциус становила 11%, на НК Канзас становила 12,5%.
центнер з гектара. Не відсотків, центнер з гектара. Тобто, в принципі, 12 центнер з гектара додаткового врожаю кукурузи приблизно в 4-7 разів окуповує затрати на насіння, яке було оброблене препаратом Форзе. Захищати від шкідників потрібно не тільки кукурузу, захищати потрібно і соняшник. Те, що компанія Сингента на сьогоднішній момент пропонує на ринку України, це продукт Круїзер. Той же темі так само. Ми працюємо над розробкою формуляції, де був би тефлутрин. Та формуляція, яка на сьогоднішній момент у нас існує в Форзе, вона не може бути технічно нанесена на насіння соняшнику. Тому, в принципі, я думаю, що в якісь за 1-2 роки ми зможемо запропонувати той же тефлутрин уже і для обробки насіння соняшнику. Те, що ми маємо на сьогоднішній момент, це Круїзер. Хоча ефективність його, опять же, вона доведена і часом, і досвідом, в тому числі і вашим. На що хочете звернути вашу увагу? Шановні колеги, надавайте перевагу обробці насінневого матеріалу на сучасних заводах, на насінневих заводах. На сьогоднішній момент у нас є тенденція, що ми купуємо насіння, яке оброблено фунгіцидом, і деякі господарства в умовах господарства дотруюють його інсектицидним протруйником. Будь ласка, в цьому випадку звертайте увагу, що додаткове нанесення інсектициду знижує ефективність фунгіцидної обробки. Тобто ви втрачаєте від 8 до 12% діючої речовини фунгіцидної. Якщо підрахувати всі втрати, різниця на 1 гектар в насіння, яке куплене на заводі, і насіння, яке дотруйне в умовах господарства, буде становити десь $1.5. Я думаю, що міцний сон ваш вартий $1.5 на гектар. У мене все. Дякую за увагу.